Взагалі, це медична шафа 60-х років 20-го століття. Вона радянська. Подарували нам її наші меценати, зокрема, от Дмитро Кашубський такий є в нас чоловік, котрий допоміг нам з колишнього там підприємства. Вона все рівно викидалася, йшла на металобрухт. Без скла, повністю знищена, умовно, ми її відреставрували. Але шафа – це якби антураж тільки тому, що не хотіли от таких свіжих вітрин, якихось цікавих, ну, хоча б навіть святкових, використовувати. Тому що те, що знаходиться в цій шафі, в цьому, ну, такому, я б сказав, історичному шкафчику, це унікальний комплекс речей із повстанського шпиталю. В 2015 році рівняни, дубенчани, такі активісти громадські, вони натрапили в лісі неподалік Гурбів на криївку, яка обвалилась. Почали розкопувати, зрозуміли, що там щось все-таки є. І коли вони повністю один квадрат розчистили, знайшли практично в ящиках і по окремості набір інструментів повстанського шпиталю. А все унікальне, тому що це все інструменти, якими користувалися, умовно кажучи, до війни і під час війни. Взагалі, я думаю, що Криївка використовувалася як хірургічний шпиталь ще до кінця 40-х років, тому і вона не була знайдена, і її загалом не виявили. Да? І всі ці експонати залишились на місці. Наприклад, тут є такі от колбочка така, в спеціальному розчині. Це нитки для шиття людської плоті. Вони абсолютно активні, тобто вони дезінфіковані. 37-го року виробництва, одеська фабрика, от довоєнні. Можна шити і тепер, якщо її розбити, там дістати ті нитки. Наприклад, є такі колби із спиртом. Ну це ми, скажімо, припускаємо, що це спирт. Але взагалі такого стандарта колби це були з набору червоноармійця до 1941 року. Для того ці колби, дві штуки було в комплекті, від газової атаки. Треба було перед надяганням протигаза випити одну колбу спирту, а потім після газової атаки, відповідно, зняття протигазу, поправити здоров'я другою такою колбою спиртовою. Ну, а якщо по-серйозному, то є тут, звісно, великий ампутаційний ніж. Він до сих пір використовується в моргах, ну і хірурги користуються. Ампутаційна пилка. Дуже цікаво, що є от для переливання крові оцей фрагмент, і з залишки практично розклався вже сам гумова трубчаста ця от деталь, яка була, сполучала ці помпи. Взагалі тільки інженер, хірурги не знають сучасні, що це таке, інженер сказав, що це очевидь для переливання крові. Тому що ця помпа, от вона слугувала, щоб якимось чином налагодити, ну, переливання. Ще дуже цікаво, що от деякі деталі, ну, я слабко розбираюсь в цих медичних інструментах, але от, наприклад, наш хірург, травматолог ясно сказав, що ці предмети, вони слугували для проведення операцій на голові людини, можливо, навіть для трепанації черепа. На черепній коробці теж робилися операції. Тобто дуже складні операції при отаких от лампочках. Ось тут фрагменти дротів, які були з'єднані з батареями, які практично вже розклались на цей момент. Ну і звісно, що є дуже багато різних колб, пляшок, пляшечок з рідинами. Ми не знаємо, що це таке, тому що ми на цей момент не маємо можливості провести якусь хімічну експертизу там. Але здогадуємося, що це якісь антисептики. Тим паче, що на одному із них вцілів напис болгарського виробництва антисептик довоєнний. Ось. Що тут за рідина, тяжко сказати, але от по всіх тих написах, що частково фрагментарно збереглись, ми можемо судити і про те, що взагалі, як використовували для лікування. Є тут, звісно, ось, наприклад, чашки із маленькими такими гирьками для зважування певних якихось, можливо, там порошків, трав, ліків для пропорцій застосування. Є, наприклад, ну, тяжко це повірити, є зажими медичні, от німецького виробництва, 30-40-ві роки, які виглядають так, ніби їх випустили зараз. От вони працюють, діючі.
Це трофейні були речі? Так, це переважно трофейні. Виробництво тут є царське, ще деякі предмети з клеймом, двоголовим орлом царським. Є німецькі, є радянські, з зірочками, там, відповідним якимось ще маркуванням. Ось. І відповідно стан збереження різний. Але і застосування, які більше були в ходу інструменти, вони в такому більш плачевному, скажімо, стані. Ось це для розжимання плоті під час хірургічного розрізу. Бачите, такі от штуки. Видно, що вони були в експлуатації, що вони такі, бачите, на них немає ідеальної якоїсь такої покриття нікельованого, яке не збереглося. От такий маємо унікальний комплекс. Навіть такі маленькі скельця з аналізами крові. Виявляється, що в умовах підпілля, в умовах повстанського підпільного шпиталю можна так само було робити самі прості аналізи крові. Для того, щоб можна переливати чи не переливати. Простим капанням крові в кров, якщо вона не згортається і там не зварюється, да, умовно, візуально, то її можна було переливати, хоча б якось рятувати життя людини. Ось такий комплекс. Є навіть у нас фрагменти, ну, бачите, вони по-різному збереглися, і щось розклалось майже повністю, щось згнило, а щось, от бачите, для кипятіння інструментарію. Отакий от кейс. Він вже відвалився, бо, бачите, так трошечки воно розклалось. Але те, що нікельоване, те, що покрите чи з нержавіючої сталі високоякісної, воно все збереглось. Ну і взагалі в нас цей куток такий, бачите, присвячений повстанцям. Це проклят Ганни Прищепи, дуже такої з трагічною долею підпільниці, яку закатували НКВД-сти в Мізочі. А ось це копія з автопортрета отця Павла Назарчука, псевдонім Хресний, капелана УПА, який загинув в 44-му році. Це його картина, власне, Гвоздецької церкви, яку, ну, він був художником-аматором, загинув в 44-му році в бою з НКВС. От маємо такий невеличкий куточок тут.